Кримінальне провадження знаходиться у розслідуванні головного управління Національної поліції, у слідчому управлінні. Особи нападника, яка загинула на місці події, встановлені. Він є уроженцем Житомирської області, мешканцем Києва. Інші співучасники на сьогоднішній день встановлюються, проводяться певні заходи, проводяться документування. І як буде тільки нами прийнято рішення або оголошена підозра, ми обов'язково вам повідомимо про це. Просто в інтересах досудового розслідування не можемо говорити, тому що є певні обставини, які на сьогодні не підлягають розголошенню. Ну, то, що цей злочин буде розкрито, це однозначно буде.